Цієї ночі Україну атакували дронами камікадзе. За даними голови Сумської ОВА, один із шахет влучив посеред двору між багатоповерхівками. Поранено 4 людини, серед них дитина. Всі вони отримали допомогу на місці. Також ще зафіксовано кілька влучань у різні частини міста, зокрема у лікарню, де перебувало 400 хворих. Всі профільні служби працюють на місці, звітує голова ОВА. У Хмельницькій області через атаку дронів пошкоджено інфраструктурний об'єкт. За даними місцевої влади, залишаються знеструмленими кілька населених пунктів. На Одещині внаслідок падіння уламків дронів пошкоджено черговий рекреаційний об'єкт, газогін та житлові будинки. За даними ОВА, без постраждалих. Атакували БПЛА і Харківську область без потерпілих. За даними повітряних сил ЗСУ, цієї ночі ворог випустив по Україні 42 БПЛА типу «Шахет» та 5 зенітних керованих ракет С-300. В результаті бойової роботи знищено 38 дронів у межах Дніпропетровської, Одеської, Херсонської, Хмельницької, Черкаської, Харківської, Вінницької та Сумської областей. Протягом минулої доби атакували також Харківську, Донецьку, Запорізьку, Миколаївську, Херсонську, Дніпропетровську, Сумську та Чернігівську області. Є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Польські фермери подовжили блокаду кордону з Україною до кінця квітня. Раніше поляки говорили, що блокування пунктів пропуску на кордоні з Україною закінчиться 10 березня. Проте нова акція протесту триватиме до 30 квітня. За даними поліції Польщі, довжина черги українських вантажівок дорівнює приблизно 17 кілометрам. Через протести перекритими залишаються кілька пунктів пропуску. Президент Аргентини Хав'єр Мілей в червні планує відвідати Україну, аби продемонструвати підтримку. Про це посадовець повідомив у своїх соцмережах. Зазначається, що президент Аргентини стане першим лідером Латинської Америки, який приїде в Україну з початку повномасштабного вторгнення РФ. Також посадовець відвідає кілька європейських країн. У Канаді блискавка влучила у літак із 550 пасажирами на борту. Відповідні кадри потрапили у мережу. Літак злітав з аеропорту Ванкувера, прямувавши до Лондона. Зазначається, що після влучення блискавки літак із 550 пасажирами на борту продовжив рух запланованим маршрутом. Ніхто не постраждав.